Спочатку появи більш більш сучасних, невідомих на той час нам боєприпасів. Нам цей костюм був переданий з другої області, де ситуація була менш напруженою. Цей костюм велику користь приніс особисто мені, також в тому числі, тому що там був випадок 11 квітня при розмінуванні, коли я як начальник розрахунку повинен був провести ідентифікацію боєприпасу. Це був гаражний кооператив. І там в одному із вентиляційних отворів були видно лише стрічки від характерного боєприпасу КБ-30. Паскудство цього боєприпасу, то що він він новий, там 15-го року розробки, що ніякої інформації у нас про нього не було, його спосіб зведення, признаки зведення, ми цього не знали. Можна сказати, на ослід. Тому от саме працювали на ослід. Ну і під час того, як я підійшов до нього, почав під'єднувати мотузку до стрічки, відбувся несанкціонований підрив. На момент вибуху я все зрозумів. Дякуючи цьому ж костюму, мене не контузило, не по голові особливо також не дісталось. Завдяки це, права кість мене не дуже була пошкоджена, лише мізинець, на неї був зламаний один фаланг мізинця. А ліва рука більше постраждала, там були і опіки, і осколкові поранення, і переломи. В один момент подумав, може просто сильно вдарило мене, тому що я руку сховав, якби автоматично, механічно, однією, другу руку схватив. Хлопцям підбігли мої, мій розрахунок, надали мені першу медичну допомогу. І направились ми там в лікарню, були найближчу. А костюми також це дуже ефективний і дуже потрібний штатний боєприпас, але у начальника розрахунка може і з'явитися якась підозра. І тому без проблем можна вдягнути даний костюм і відпрацювати дану ситуацію.